Ось до таких наслідків призвів порив тепломережі на вулиці Діловій. А все почалось звідти. Порив гарячої води був настільки сильним, що люки під натиском просто підняло вгору. Перекрили дорогу, тому що гаряча вода, пар, нічого не видно. Я тільки сам приїхав, що я можу говорити, якщо я не бачу. Я приїхав, так як і ви, воно бачите, що, і все. І що будете робити? Як встраняти? Устраняти, що? Розкопаємо та встраняємо, і все. За словами місцевих, порив відбувся десь о 10-й годині. За 20 хвилин приїхали комунальники та перекрили воду. Тепер опалення в будинках поруч немає.